У нас є ще одне включення зараз зі словами, я так розумію, що підтримки, зі словами підбадьорення із Польщі. Мешканець Польщі, так, зараз дізнаємося з такого міста, Іван Мартинов з нами на зв'язку. Пане Іване, чи чуєте ви мене? Доброго дня. Вітаю вас. Чуєте мене? Вітаю. Ви де перебуваєте? Вітаю. Зараз я перебуваю в місті Масла Польща. Так, як у вас там обстановка, скажіть, будь ласка? Обставини добрі, відбувається. Я хотів сказати, що вчора відбулася демонстрація підтримку українцям, підтримку солідарності України. І вчора вулиці вийшли українці, поляки, білоруси та грузини. І я хотів би вам показати цей випадок, дуже не казати про це. Хочу, щоб ви саме це побачили. Пане Іване, я щойно, до речі, позаду вас побачив людей з українським прапором, да, якщо я не помиляюся. І зараз там те, що... Розкажіть про це, що там зараз? Ну, зараз, як би, все спокійно. Людей вже так, ну, дуже, ну, немає, як вчора, але ситуація стабільна. Я більше переймуюся, що там у вас. Так, ми розуміємо, звичайно. І тут же ж нам хочеться теж дізнатися про те, як підтримують Україну в різних країнах світу. Скажіть, будь ласка, чи анонсовані, чи заплановані, наприклад, якісь подібні акції для підтримки України там на найближчий час? Можливо, там сьогодні, вихідні, коли люди не будуть вже працювати, коли буде більше вільного часу? Я гадаю, що так, але офіційної інформації ще немає. Так, скажіть, будь ласка, вам там не забороняють виступати з підтримкою України? Ні. Поляки дуже відносяться негативно до Росії і дуже міцно підтримують Україну в цій ситуації. А хто вас підтримує? От там, можливо, якась українська діаспора є поруч із вами, можливо, якісь друзі, знайомі, які теж з України. І як от самі поляки реагують на ось ці ваші там певні заклики для того, щоб підтримати Україну в цей буремний, дуже важкий час? Вони відносяться дуже, ну, позитивно, і ще хочу сказати, що вони нас, ну, підтримують. Особисто мене, ну, я маю дуже знайомих поляків, і кожен, ну, написав до мене, як він може мені допомогти в цій ситуації. І якщо треба, то будуть, ясно, що допомагати, бо вони кажуть, що це як гвалт солідарності, ну, України, і що ця війна, вона, ну, не тільки, як вона стосується України, але, ну, і стосується всього світу, тому що Путін, він, ну, порушив усі закони демократії, які існують. Є інформація, що Польща зможе прийняти, не дай Боже, але біженців з України, так? Скажіть, будь ласка, от як ви особисто, можливо, будете діяти? Чи є у вас можливість, наприклад, допомогти мешканцям України, які будуть виїжджати звідси? Ну, звичайно, маємо на увазі жінок та дітей. Так. Є можливість допомогти. Хоча я знаю, то Польща прийняла такий закон, що будуть пропускати мешканців України без паспортів і дітей, якщо буде така ситуація. І знаю те, що на місці в цих пунктах теж будуть їм допомагати. Особисто від себе, то я теж буду робити усе можливе, щоб допомогти в пошуках житла, або щоб, ну, допомогти, якби, ну, ви всі, ми, якби, розуміємо цю ситуацію, що це є, ну, якби, Польща, це, ну, це не Україна, і що, ну, людина, яка приїжджає в Польщу, вона має стрес. І я, ну, вважаю, що якби наша місія ту, нас, ну, українців, які тут живуть вже якийсь час, ну, допомогти поборотися з тим, якби, ну, стресами, щоб люди, ну, попросту заспокоїлись і почали, якби, ну, нормально мислити. Але я теж, ну, хочу, ну, від себе додати те, що, ну, ця ситуація, яка діється зараз, вона в голові не укладається. І
Так, ми абсолютно вас підтримуємо, що ця ситуація, яка сталася, вона абсолютно не вкладується в голові, абсолютно якась паралельна, насправді, реальність. Можливо, є у Польщі, знаєте, якісь лунають заклики стосовно там гуманітарної допомоги українцям, там, ну, щось на кшталт цього. Є якась така інформація? Так, так, так. Вчора, з того, що я знаю, то зібрали около мільйона 400 злотих цей помощі для України. Дякую вам, Іване. Дякую вам, Іване, за те, що підтримуєте.